В якості характеристики цього регіонального плану я повторюю, що це є стратегічний документ, по суті, на підставі якого до 2030 року ми можемо планувати розвиток цієї галузі, тобто галузі управління відходами в Полтавській області. Це стосується всіх видів відходів, і безпосередньо від цього залежить якраз і місце розташування сміттєпереробних об'єктів, місце розташування об'єктів з утилізації відходів, функція розвиток інфраструктури, перевезення відходів, зберігання відходів для подальшої утилізації, їх переробка, що є найголовнішою метою, для того, щоб зменшити навантаження на навколишнє середовище. Тому починаємо працювати.